12 кілограмів ртуті намагався незаконно вивезти за кордон житель Херсонщини. За рідке срібло спритний ділок планував отримати 12 тисяч доларів. Та працівники СБУ затримали зловмисника у пункті пропуску Кучурган Південної митниці. Той якраз спробував перевезти небезпечну речовину, приховану у гумовій грілці. Порушнику звинувачують у контрабанді сильнодіючих отруйних речовин, повідомляє прес-служба СБУ. Стаття передбачає до 8 років ув'язнення. Факти. Ми працюємо для вас.